Павло Мартиновський сьогодні на кілька годин перетворився з юриста міського центру соціальної підтримки дітей та сімей у волонтера. Чоловік разом з іншими соцпрацівниками роздавав інформаційні листівки, як розпізнати насильство. Цю ініціативу у Дніпрі запустили до всесвітньої акції «16 днів проти насильства». У буклетах інформаційна довідка, як розпізнати насильство та контакти, куди звертатися як свідкам, так і, власне, жертвам домашнього насильства. Їх роздають містянам щороку, щоб люди не замовчували проблему і замислювалися. Наскільки дієва така роз'яснювальна робота, фахівці не мають однозначної відповіді, адже люди реагують на таке по-різному. Дуже добре, що на це стало звертати увагу. На жаль, я не завжди реагувала так, як треба реагувати. Я тільки недавно стала усвідомлювати, що це стосується кожного, що кожен повинен реагувати. Не знаю, не сталкивався. У мене, по крайній мірі, в сім'ї все добре. А це тільки діло сім'ї. Це треба, щоб там, якщо є домашнє насилля, щоб, допустим, та ж жінка не терпіла, а в ту ж там поліцію заявляла. У Дніпрі вже півроку триває інформаційно-роз'яснювальна робота та працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, каже спеціалістка управління служби у справах дітей Дніпровської міськради. Олена Антонова стверджує, вже фіксують позитивні зрушення. Вже восени ми побачили перші такі кроки, що люди реагують. Бо якщо влітку ніхто не знав про існування мобільної бригади, десь на червень місяць у нас було близько 10 або 15 дзвінків на цю мобільну бригаду, то зараз це більше 200. А вже ввечері Дніпро продемонстрував свою візуальну солідарність з акцією «16 днів проти насильства». Будівлі місцевих органів влади та архітектурні пам'ятники за традицією яскраво підсвітили. А курсанти університету внутрішніх справ влаштували міні-флешмоб, випустили у небо помаранчеві кульки. Вони символізували розірване коло домашнього насильства. І прошу розірвати коло символічно домашнього насильства. Ми, як поліцейські, маємо бути нерівнодушні. Ми маємо показувати людям приклад, що не варто бути рівнодушними до ситуації, що пов'язана з насиллям. 16 днів проти насильства – акція щорічна, проте в умовах сьогодення набуває особливого значення. Фахівці констатують, разом з вірусом COVID-19 світовим суспільством шириться і вірус домашнього насильства – так звана пандемія всередині пандемії. Це очевидно. Чому? Тому що люди испытывают тревожность, люди очень часто лишаются экономических благ, не имеют возможности проводить время так, как они к этому привыкли. И да, количество случаев выросло, причем во всем мире, особенно в европейских странах. За офіційними даними, за 9 місяців цього року в Дніпрі на гарячу лінію 102 надійшло понад 11 тисяч звернень щодо домашнього насильства. Зараз у місті готують до відкриття прихисток для матерів та дітей, які постраждали від домашнього насильства. Фахівці сподіваються, комплексними діями матимуть плоди вже незабаром. Руслана Козиряцька, Сергій Язовський, Хіна Таранець, Василь Самовар та Євген Кодінцов. Open News, телеканал «Відкритий».